Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, с какой страны вы приехали? Вот вы сегодня уезжаете, вот я смотрю, такие с настроением, загоревшие, красивые. Как вы отдохнули в Болгарии, как вам понравился отдых и ваш отпуск, как прошел? Поделитесь своими впечатлениями. Доброго дня. Ми з України, ось, з Західної України, приїхали саме в комплекс Butterfly, тому що дуже сподобалася привітність, скажімо так, власників, тих, хто обслуговує нас, і саме зона, де ми знаходимося, тому що тут є все, що необхідно для найкращого відпочинку. Сонце, вода, достатня кількість і відпочинку активного, і спокійного, наприклад, відпочинку, коли не хочеться шуму, гаму і іншої гомодні. Слушайте, здорово. А з якого міста ви приїхали? Ми приїхали з мальовничого міста Чернівці, там Мар'яна з Івано-Франківська. Слушайте, здорово. Ну вот вы мне скажите, вот наша встреча, наше знакомство с вами, так мы познакомились с вами в этом году. Вот, вам все понравилось, как организация Евродом 21, как вас встретили, и вообще в целом, как бы вы уезжаете с хорошим настроением домой? Так, безперечно, нам сподобалося все, сподобалося... Особливо власниця цього, ну якби цієї квартири, яка нас зустріла, менеджер також попіклувалася, щоб ми не переживали, що можемо попасти не на тих, наприклад, на афірістів. Сподобалося те, що тут чисто, що в номері є все необхідне для комфортного проживання. Ні про що не турбуєшся. А вся необхідна інформація є дійсно на сайті, тобто можна все перевірити, переглянути, так само не тільки про даний комплекс, а й про сусідні, скажімо так, хороші місця, та і місця, де можна гарно відпочити. Слушайте, ну спасибо. Спасибо за такие добрые, хорошие слова в сторону компании Евродом 21. Насколько я поняла еще с вашего разговора, что компании Евродом доверять можно. На все 100%. Спасибо вам большое. Тогда что, увидимся в следующем году? Правильно. Вот, еще у нас сентябрь, октябрь еще есть. Поэтому да, ждем вас в этом году и последующем. В общем, мы всегда вам рады. Спасибо вам большое. Спасибо. До свидания.